Через новий графік роботи громадського транспорту для медиків стало проблематично дістатися робочого місця. Палатна медсестра Олена Крижановська говорить, аби доїхати до лікарні, має зараз витрачати близько 100 гривень на таксі. Її робочий день починається о 8:00. Годинами люди стоять на зупинках. Неможливо було доїхати. Всі сидячі місця і, виходить, люди весь час стояли. Довго дуже. До цього ще була служба «Підвези медика». Але все одно не завжди виходить дістатися вчасно роботи. Тепер медики можуть користуватися послугами таксі. 500 промокодів на знижку у 80 гривень отримав від українського онлайн-сервісу замовлення таксі заступник головного лікаря з хірургічної допомоги Миколаївської обласної клінічної лікарні Дмитро Бачинський. Їх роздав у 8 закладів охорони здоров'я, які борються з COVID-19. Я мав розмову знову з керівництвом. Тобто ці 500 поїздок я вже розподілив по лікувальним закладам. В основі цих закладів є заклади, які надають допомогу хворим на ковід, яка зараз є найактуальнішою. Ось. І сьогодні я мав розмову з керівництвом компанії «Уклон» про додаткові ще 500 промокодів для медичних працівників. Люди можуть групуватися в групи і одним автомобілем по дорозі, по маршруту, користуватися даною послугою. Щоб скористатися послугою, медик вводить промокод у застосунку таксі, потім місце прибуття. Якщо поїздка коштує до 80 гривень, вона буде безкоштовною, якщо більше – платять різницю. Водій таксі Дмитро Лозьбін у службі працює близько року. Неодноразово підвозив медичний персонал по промокодам до роботи. У них хороші скидки. У них гарні знижки. Зазвичай ці знижки покриває компанія. В принципі, і нам зручно, і їм приємно. У нас є маски, антисептики. Також і для пасажирів, які ми можемо запропонувати. Також після кожної поїздки обов'язково провітрюємо автомобіль, витираємо ручки з антисептиком. Крім того, у Вайбері є група «Підвези медика». У ній як звичайні містяни, так і медпрацівники можуть домовлятися стосовно підвозу. Автором є Дмитро Бачинський. Запустив таку службу рік тому, коли розпочалася перша хвиля обмежень у місті. Відновилась робота цієї групи, зараз вона успішно працює. Там близько вже 1400 людей. Це також і медичні працівники нашого міста, і звичайні водії. Я бачив, там приймали участь і депутати обласної ради. Сьогодні у Миколаївській обласній раді відбулася нарада між керівниками медичних закладів з головою Миколаївської обласної ради Ганною Замазєєвою. Говорить, більше 30 особистих скарг отримувала від медиків стосовно проблем з підвозом. Із перевізниками домовилися стосовно автобусів. Тепер треба скласти маршрут. Точно зрозуміти, який буде маршрут, ми повинні зібрати в лікарнях необхідність, яка кількість людей, де вони проживають, щоб це опрацювати. Тому сьогодні головні лікарі пішли до себе на робочі місця зібрати цю інформацію, завтра надати до нас в раду, і ми з автоперевізниками вирішимо цей маршрут. І якщо завтра ми вчасно отримаємо цю інформацію, то може з суботи буде автобус, який буде, може, один, може, два. Автобуси забиратимуть медиків з перепустками з віддалених районів міста та сіл. Тетяна Макушева, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв.